Озимими культурами у Вінницькій області засіяно майже 310 тисяч гектарів. У доброму і задовільному стані 80% посівів. Підмерзлих або вимерзлих полів немає, каже директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров. В цьому році в зв'язку з погодніми умовами кукурузи в південних районах буде висіватися значно менше. Тому що урожай попереднього року кукурузи був досить таки поганий. Засуха дала свої корективи. Якщо брати посіви змінах, то ставку аграрії нашої області будуть робити на технічні культури, це ріпак. Також збільшиться площі по висадці соняшнику. Через дощовий вересень озиму пшеницю на цьому полі посіяли у середині жовтня, але через теплу погоду вона встигла накопичити достатню кількість цукрів, щоб перезимувати, каже директор Інституту кормів і сільського господарства Поділля Олександр Корнійчук. Вони знаходяться зараз у фазі кущення, так, утворили десь порядка 2-3 продуктивних пагони, утворили хорошу кореневу систему, мають зелений колір. Озиму пшеницю сіяли способом прямої сівби. Ми отримали прекрасні сходи, відповідно, рослини розміщені рівномірно на площі. Особливість посіву того, що він нібито такий грибинистий, це перевага в тому, що якщо йдуть опади, вони навпаки накопичуються у ґрунті. Ми за рахунок цього отримали сходи, так, і відповідно маємо на сьогоднішній день, я рахую, що добрі посіви. Олександр Корнійчук каже, рослини цьогоріч через теплу зиму у стані сповільненої вегетації, а відтак витрачають більше накопичених з осені поживних речовин. Тому навесні озимину треба підживлювати азотними добривами і ріст стимулюючими препаратами. Якщо будуть різкі перепади температури десь у кінці лютого, на початку чи середині березня, то звичайно, що в першу чергу буде пошкодження на листова поверхня. Так? Ну, знову ж таки, це не впливає на кореневу систему, можливе десь підмерзання посівів на горбисті місцевості. У деяких районах аграрії уже розпочали вносити добрива. Цьогоріч під час весняної посівної кампанії планують засіяти понад 1 600 000 гектарів землі. Збільшать площі під овочі і кормові культури, зернових сіятимуть менше. Причина таких змін – війна, каже Олександр Сідоров. Аграрії, які обробляють землі поряд з Хмельницькою областю, роблять сівозміни. В минулому році на території Хмельницької області більше висівали буряку, в цьому році буряк більше висівається в нашій області. Але сахарні підприємства, цукрові підприємства, які працюють на нашій області, вони переробляють буряк не тільки в нашій області, а й з Хмельниччини також. В інституті кормів аграріям радять менше сіяти площ під кукурудзу, більше під яри ячмінь. Навіть половину тих ресурсів, які даються під кукурузу, внести їх під ячмінь, використати під ячмінь, ми можемо отримати десь 7-8 тонн зерна ячменю з гектара. Ячмінь ми збираємо в серпні місяці, так, це хороший попередник для інших зернових культур. Ціна на ячмінь не нижча, ніж ціна на кукурузу, це також експортно орієнтована культура. Олена Карпівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.